встановлено, що оператори кол-центрів приймали заявки виключно від мешканців Російської Федерації. Основною спрямованістю структури було кредитування фізичних та юридичних осіб. Співробітники спецслужби задокументували, що всі операції на користь неакредитованого в Україні російського віртуального банку відбувалися через мережу інтернет та сервіси IP-телефонії. Координація контакт-центрів здійснювалася з головного офісу банку в Москві. У підпільних контакт-центрах за мінімальну плату працювали переважно студенти без будь-якого трудового оформлення. Я звонила, потому что есть у вас 5-7 минут времени по заявке.